Ще кілька місяців тому аграрії перекривали траси, блокували рух на автомагістралях, вимагали не знімати мораторій на продаж землі. Аж ось в умовах карантину депутати повернулися до цього питання. Та в ніч на 31 березня таки ухвалили законопроект 2178-10. Ринок землі відкрили, мораторій зняли. За 259 рішення прийнято. Открытие рынка земли – это давно назревший вопрос. И на сегодня сделки на рынке происходят, но они происходят, скажем, незаконным способом, различными. Вот. Другой вопрос – каким образом этот закон, который принят, будет введен, каким образом будут работать регистрационные службы, будут ли использовать этот закон для рейдерства. Сергій Касьянов очолює один з провідних агрохолдингів країни KSG Agro. Основна діяльність компанії – обробка землі та виробництво сільськогосподарських культур, а також виробництво свинини. Сергій Касьянов переконаний, відкриття ринку землі необхідно, а ці обмежувальні заходи, які встановили законотворці, допоможуть сформувати середній фермерський клас. Я вважаю, що це дуже правильно, о тому, що крупні гравці будуть тільки через, скажем, 4 года допущены. Вот. В основном инициативу будут иметь западные компании, которые имеют достаточные ресурсы на сегодняшний день. Я думаю, что украинские компании на сегодня имеют ограниченное количество ресурсов, им тяжело, возможно, они будут что-то, но это очень ограниченные объемы, которые не будут влиять на рынок. Пускати іноземців на український ринок землі чи ні, законотворці вирішили запитати у громадян під час референдуму. А от продаж ділянок сільгосппризначення державної та комунальної власності заборонений. Українці ж з липня наступного року зможуть купувати по 100 гектарів землі в одні руки, а от великі компанії з 24-го по 10 тисяч гектарів. Будуть існувати, значить, люди, які будуть оцінювати цю землю. І ця оцінка буде, ну, поки що тривати до 2030 року. Тобто не можна продати землю нижче тої оцінки, яка буде зроблена цією. І на сьогоднішній день вважають, що десь приблизно один гектар буде стоїти від 2 до 3 тисяч доларів. Наразі, за словами Владислава Черчилля, земля в Україні найдешевша серед країн Європи. Не дуже дорога також у Румунії, Латвії, Естонії, Болгарії. Натомість у Нідерландах один гектар коштує аж 80 тисяч євро. На мій погляд, дуже необхідно ретельно вивчити практику запровадження таких умов Канади, Ізраїлю, де взагалі ринку землі немає. А держава надає в користування значить, цю землю, і потім отримує рентну платню цієї землі. А то, що там трапилось, наприклад, в Євросоюзі, там ринок землі існує, і дійсно земля продається, так він же існує не одну сотню років. За новим законодавством, першочергове право викупити наділи отримали нинішні орендарі. Вони можуть викупити землю з розстрочкою до 10 років за ціною нормативної грошової оцінки і без проведення земельних торгів. Щоправда, чи будуть у них для цього гроші – питання відкрите. Наразі і дрібні фермери, і великі компанії намагаються протистояти коронавірусній кризовій хвилі. Тож переваги та недоліки земельної ініціативи планують оцінити згодом. Юлія Демченко, Євген Кудинцов, Open News, телеканал «Відкритий».